Аліна та Денис познайомилися на роботі 3 роки тому. Через місяць Денис зробив пропозицію і закохані почали жити разом. Пара вирішила, що неодмінно мають одружитися в день Святого Валентина, покровителя всіх закоханих, 14 лютого. Людину зустрів буквально там 2-3 дня, тиждень, що ти от розумієш, що от твоє. І все. Ми ще в грудні місяці вирішили, що це буде 14 лютого, на день закоханий, щоб завжди кохали і були коханими. Олена та Руслан познайомилися в соцмережах 4 роки тому. 3 роки зустрічей, і Руслан пропонує Олені одружитися в новорічну ніч. Це була обручка на ялинці. День закоханих для реєстрації шлюбу обрали не випадково. День закоханих, всі закохані, ми так захотіли вибрати таку дату. Знайомство з батьками також було 14 лютого. В рамках акції «Кохання поза часом», яку оголосило Міністерство юстиції до Дня Святого Валентина, працюватимуть з 8 ранку до 8 вечора, розповідає начальник Хмельницького міського відділу ДРАЦ Марина Зубова. Додає, шлюб в День закоханих зареєструють 14 пар. У нас довгий час було 13 пар, і ми всі очікували 14 пару, і ура, вони подали заяву на державну реєстрацію шлюбу, у них була поважна причина, і тому у нас сьогодні така гарна кількість пар. Пари досить різні, наймолодший наречений 19-18 років, найстарший 35 років, в основному це пари 25-28 років. І є у нас один іноземний громадянин Чеської Республіки. Заяви на реєстрацію шлюбу закохані почали подавати з жовтня 2020 року, каже Марина Зубова. Минулоріч на День закоханих одружилося 20 пар. Додає, бували роки, що реєстрували на Валентині в день до 40 шлюбів. Найбільша кількість пар, коли почалося це святкування Дня Валентина, була в 98-му році, потім в 2004-му був бум, в 2007-му бум, тоді було 35, 37, 38 пар, тобто досить велика кількість, звичайно. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.